Привіт, друзі! З вами знову Антон. Ми з Христиною зараз гуляємо Карпатами і вирішили, чому б вам під час цієї прогулянки не розповісти про спорядження. І в оглядах спорядження є такий нюанс, що часом ми беремо спорядження суто для того, щоб розповісти про нього вам, щоб ви мали більше інформації. А часом ми його беремо, бо дуже самі хочемо затестувати певну модель, бо вона нам подобається по своїх характеристиках. І сьогодні ми поговоримо якраз про другий варіант тестування. Про найлегші і найкомпактніші спальники, які можна знайти в магазинах України. Це Setu Summit Flame і Сєту Summit Spark моделі 2019 року. Той спальник, що я тримаю в руках, це жіноча версія Spark 3, Flame 3. І він важить 665 грамів, має отакий маленький об'єм і увага, він розрахований на температури мінус 4 комфорт, мінус 10 ліміт і мінус 29 екстрім. Отакий маленький і легенький спальник на такі температури. Чоловічий спарк він є трошки холоднішим, він розрахований на мінус 2 комфорт, мінус 8 ліміт і мінус 26 екстрім. Це пов'язано з площею спальника і кількістю пуху закладеного всередину. Тепер саме про пух. Ми маємо тут пух пружності 850, це дуже добра пружність, і він має гідрофобне просочення. І в Сєту Саміта, за, за нашим досвідом, гідрофобне просочення найкраще з усіх, що ми бачили. В тих спальниках, навіть старих Саміт, що ми маємо, воно досі-дуже добре працює. І кількість пуху закладеного всередину, ми маємо 410 грамів в чоловічому в спарку 3 і 420 в жіночому флеймі третьому. Комірки для пуху в новинці дещо помінялися, бо раніше вони всі були поперечні, а тепер ті, що на торсі, є повздовжніми. Яка логіка цієї зміни, що коли ви спите в спальнику і в поперечній комірці, при вашому перевертанні пух буде тікати десь в бік, то буде формуватися така от холодна пляма, через яку тепло повітря якраз буде тікати, а ви, відповідно, будете мерзнути. Вертикальна комірка, як би ви тут не трусили, вона нікуди пуху не дає тікати в бік, він постійно лишається на місці, і ваш торс не мерзне. Ми насправді ніколи от такого не відчували, бо ми не так може багато крутимось в спальниках. Але знаю, що в нас є читачі, які з цим стикалися, і вони якраз вже зраділи, що Spark помінявся в цьому плані. Всі шви спальника Spark 3 теплі. Це означає, що між верхньою тканиною і нижньою ставлена вертикальна перегородка, яка якраз не дає тканинам доторкатись і знову ж таки не формувати холодні плями, через які б тікало тепло. Далі. В бік збереження тепла ми ще маємо потовщений комірець спереду, який тут огортає шию, і таку саму потовщену комірку з пухом зверху на капюшоні. Тож, коли ми стягуємо капюшон, обличчя так дуже-дуже гарно огортається спальником, і знову таки теплу вже немає можливості втекти. Схема регулювання капюшону тут ані трохи не змінилося. Той самий подвійний фіксатор, подвійний шнурок. І, як любить Сету саміт, окремий люверс для кожного шнурочка металевий люверс. Дуже гарно все зроблено. Шнурок якраз помінявся, він став набагато м'якшим, і тепер ним приємніше користуватись. Хоча цей спальник розрахований на від'ємну температуру, тут немає комірця, який би був всередині позаду вас на шиї, бо зазвичай на від'ємних спальниках, на від'ємної температури спальників такі коміре вже ставлять. Тут його немає, але знову ж таки це ультра-ультралайт і, мабуть, легкоходом вже, ультралегкоходом, на це байдуже. Блискавка це наступний елемент, який дозволяє економити вагу. Тут вона не YKK номер 5 як ми звикли бачити, а YKK номер 3 Вона є меншою, відповідно, легшою. Зверху ми маємо бігунок перекидний з довгим пулером, знизу. Бігунок теж перекидний, але вже без пулера. І з нижним бігунком який зв'язний нюанс, що хоча він і є, але він суто для вентиляції, щоб провітрити спальник, викинути ногу десь назовні, але він ні в якому разі не для того, щоб спальники з'єднувати, бо блискавка нероз'ємна. Моя думка, що так зробили для того, щоб цю маленьку блискавку, АКІКі номер 3 просто не побили. Бо якщо кожного разу її Розвертати і з'єднувати спальники, то, мабуть, вона рано чи пізно вийшла б з ладу. А так, як її не розвертати, то вона служитиме просто набагато довше. Хоча мушу зауважити, що в чоловічому спальнику блискавка якраз ліва, а в жіночому права. Тобто потенціал для з'єднання є, але конструктивно він не передбачений. І, само собою, під блискавкою тут є комірець, який чатує теж тепло всередині, щоправда, він доволі вузенький, може сантиметри чотири. І на тому комірці, звісно, вшита стропа, яка запобігає закусювання блискавки. Зверху ж маємо клапан з оксамитової тканини на пластиковій кнопці, який тримає блискавку закритою всю ніч. Бо якщо ми його не будемо закривати, то от на жіночому флемі в нас було таке, що вона вночі відкривалася. Чоловічий спарк чомусь тримає її дуже-дуже добре. Далі перейдемо до тканин, бо з ними пов'язані і переваги, і недоліки. Тепер це 10 день є ззовні без армування і 7 десь з армуванням зсередини. Щоб ви розуміли, наскільки це тонкі тканини, то це число 10 і 7 означає вагу 9 км нитки в грамах. Тобто 9 км нитки оцієї тканини важить 7 грамів, а цієї 10 вона дуже тонка. Перевага, яку ми від того маємо, спальник став легше, бо тканина легша. Але щоб ця тканина так само добре тримала пух, її щільність стала набагато більшою. І от з щільністю пов'язані три нюанси. Нюанс номер один: зник ефект, коли ви дістаєте спальник з 850-м пухом з компресійника, і він зразу так і надувся. Я спеціально тримав цей стиснутим, щоб показати вам, як він виглядає, коли ви його дістаєте з спальника. Ну от якась така незрозуміла шматка. Йому насправді. Потрібно хвилин 10, а може 15, щоб досягти такої форми, бо знову ж таки щільна тканина вона менше повітря пропускає всередину, за рахунок того він повільно набирає цей об'єм. З огляду на це буде неправильним, якщо ви розкладете спальник і зразу в нього залізете, доки пух ще не розправився, бо будете мерзнути вночі. Обов'язково зачекати треба ті 10-15 хвилин, щоб пух розправився, і обов'язково треба взяти спальник і струсити його трошки з усі боки, щоб пух розправився рівномірніше по всіх комірках. Але з цим пов'язана ж і перевага, бо щільна тканина вона так само і стримує добре тепло всередині, не випускає його назовні. Тобто, якщо ви спите в наметі, який повністю з сітки, або активно крутитесь в спальнику, або спите під тентом, як ультралегкоходи, власне, для яких це спальники є, то вітер не буде видувати зі спальника тепло, і це є величезна перевага цих тканин. Наступний нюанс, що пов'язаний з тканиною, на який треба зважати, це те, що в цьому спальнику треба крутитись тільки всередині спальника, а не разом з ним. Чому так? Бо якщо ви спите на спині і перевертаєтесь разом зі спальником, пух у вас на спині був зім'ятий, і тканина знову ж таки не буде пускати повітря всередину так швидко, як хотілося б. Тому певний час ви будете відчувати холод. Якщо крутитись разом зі спальником, то цього не буде. І на завершення про тканину. Третій нюанс, який мені не подобається, що вона не випускає повітря назовні. Відповідно, коли ви пакуєте її в компресійник, пакуєте спальник в компресійник, це виглядає, ніби ви надувну кульку намагаєтесь запхати в той компресійник, бо спальник ну, він просто надувається, і от стиснути його неможливо нормально. Там гуляє всередині нього пух туди-сюди, але він не стискається. І навіть якщо ви його стиснули, запакували, інший край вже стиг набрати знов повітря і знов історія продовжується. Ну, ось такий дрібний нюанс, який з яким можна миритися, однак він відбирає трошки часу. В ногах спальника ми класично маємо футбокс, це спеціальне відділення для ваших стоп. Власне, воно формується за рахунок вертикальних комірок з пухом. І воно дозволяє не перетискати утеплювач, коли ви засовуєте ноги всередину. Бо перетиснути утеплювач, то власне утеплювач який не гріє, бо гріє то повітря, яке є в утеплювачі, а не сам пух. І на тому ж футбоксі ми маємо дві петельки, які можна використовувати для підвішування спальника. І так само дві петельки маємо по центру спальника. Їх так само можна використати, щоб спальник десь розтягнути провітрити після ночі вологою, Або тут можна брати шнурок і прив'язувати спальник до килимка, щоб він разом з вами не перевертався. І на футбоксі, якраз помітив, хочу вам розказати, що мені подобається. Тут олівцем нанесено індивідуальний номер спальника. Хтось вручну це написав. Все то самі так про це дбає, і це насправді дуже-дуже приємно. Плюс ми маємо навіть дату виготовлення цього спального мішка. Це така індивідуалізація, яка в дорогому спальнику чогось та й вартує. В комплектації, я б сказав, зміни відбулись і не на користь. В принципі, кількість речей, які ми отримуємо, вона не помінялася. Ми завжди отримуємо компресійник. Дуже добрий. Ми отримуємо паспорт випробувань пуху, звернення виробника, рекомендації по догляду, якусь брошурку рекламну, все це в гарному конвертику, і карабінчик фірмовий сувенірний, я б сказав. І разом з тим ми отримуємо мішок для зберігання спальника. Якщо раніше це було просто вау-вау-вау, яка річ, то тепер це щось страшне. Це просто чорний спанбонд з ноунейм no блискавкою, фактично одноразовий. бо... Ручка в нього відпала в нас одразу, щойно я до неї доторкнувся, і він то виконує свою функцію, десь там собі зберігає спальник на поличці вашій шафі, але користуватись ним просто вже неприємно. Не так приємно, як було з попереднім. І в спальнику за 500 євро, ну так, це відчувається, що це є трошки програш. Я б все бсято Саміта попросив повернути все так, як було. Про компресійник тут. Багато чого не скажеш, але в принципі він дуже зручний. Маємо ручку, щоб витягати спальник. Основна тканина 30-день армована. Тут є 70-день армована. Чотири компресійні стропи було три до речі, і ця от верхня кришка вона добре прикріплена і нікуди не тікає. Не треба шукати, де ж вона поділася, як нам розвернути стропи, щоб вони закрили весь компресійник. Стягується все елементарним фіксатором маленьким, але зуважте тут так само є цей металевий люверс, як любиться тут саміт. Увага до найменшої дрібнички. Яка ситуація в нас ще склалася з цими спальниками? Ми це писали в текстовому огляді. Чому я зараз не розповідав вам про флейм, а розповідав більше про спарк? Бо цей флейм це виставковий зразок, і ми його взяли ще восени, і він нам здався якийсь надто холодним, і він не розпушувався нормально. Ми думали, що за ерунда, чому Сєто Саміт зробив такий фіговий спальник? Виявилося, що в виставкові зразки вони закладають пух 600, щоб просто показати форму спальника і його вигляд. А от в ринкову вже версію пух 850-й. Що це вам має сказати? Що якщо вам хтось пропонує купитися ту самі до дуже дешевою ціною, скоріше це все, семпл може бути. Будьте уважними, перепитайте, чи це ринкова модель. А так, в принципі, ось він пухнастий, який він і має бути. Ну і на завершенні я трошки порівняю вам жіночу і чоловічу модель, щоб ви розуміли теж, про що йде мова, бо якраз семпл нам розміри дозволяє порівняти. То це регілор чоловічий розрахований на довжину 183 см. Жіночий вже розрахований на довжину туриста висоту 170 см. Але зважайте, що якщо ви худорлявий, як я, то можна 5 см додавати і в тій, і в тій версії. Плюс жіночий спальник має більшу ширину в... В стегнах, але меншу в плечах. Тобто, якщо ми чоловічий беремо, він має 155 в плечах і десь 132 в стегнах, то жіночий має 150 в плечах і 142 в стегнах. Тобто він такий більш прямий, ніж спальник чоловічий. Плюс розміри самого спарка вони змінилися, бо раніше спарк це був дуже-дуже маленький спальничок вузенький, тепер він став набагато ширше. Тобто 155 його розмір в плечах це доволі великий показник. З шириною пов'язаний ще такий нюанс, що, дівчатка, якщо ви дуже маленькі, дрібненькі, то знаєте, що спальник вам може бути за широким. Ніби це здається добрим, що ви можете крутитись всередині спальника, але недолік, що там забагато об'єму, який в холодні ночі, в граничні до температури, на якій він розрахований, треба буде чимось заповнювати, покласти всередину якісь штани, пуховку, куртку, бо ви будете займати от таку чирину спальника, а оце все буде вільний простір, який просто ви. Змушені будете прогрівати своїм теплом, а це не дуже-дуже комфортно. От, власне, мабуть, і все, друзі. Про спарк я вам все розповів, що я знав. Нам цей спальник ну, дуже сподобався. Ми любимо компактні і легкі речі. Звісно, багато хто з вас знов скаже, що ми оглядаємо дуже-дуже дорогі речі. Ну, Це цікаво оглядати дорогі речі, бо вони якісні, надзвичайно. Якість ця тут саміт, вона космічна. З ним приємно працювати, з ним приємно подорожувати. Щоправда, Христині довелось померзнути в семплі, доки ми зрозуміли, що там пух 600, і ми ж його взяли в зимовий похід з собою. Але нічого, всяке буває, тепер ми будемо уважніше, коли нам будуть пропонувати взяти спальник з виставкового зразка в Seattle Summit. Бо, може, вони щось і змінять, але наразі поки пас. Дякуємо, друзі, що подивилися це відео. Я нагадаю, що ми є на Патреоні, де можна долучатись підтримувати нас і отримувати якісь бонуси. Плюс в нас є програма Запишіть на пропоходи», де так само ви можете отримувати бонуси і підтримувати нас. І лишайтесь з нами, в нас ще буде багато відео і про гори, і про спорядження. Щасливо!